До автопробігу «Шлях незалежних» долучилася керівниця реабілітаційного центру Наталія Коган. Жінка каже, у такій акції участь бере вперше. Я долучилася до цієї акції, тому що зараз в Україні дуже велика проблема. Це іменно наркозалежність, наркозалежні люди, які потребують допомоги. Учасники акції їдуть вулицями Тернополя з прапорами «Шлях незалежних». З Маріуполя на мотоциклі приїхав пастор Геннадій Махненко. Тернополю окрема подяка. Ця акція ініціювалася в Тернополі реабілітаційним центром і церквою. Ми з Маріуполя вирішили підтримати і приєднатися. Тому окремий респект Тернополю. Вашому городу. Також учасники автопробігу приїхали під міськрайонний суд. Ми звертаємося з вимогою посилення правосуддя наркодилерів. Не до бідолах наркоманів, яких ув'язнюють і звітують про успіхи боротьби з наркоторгівлею. Ми вимагаємо жорстокого покарання для наркодилерів. Ніякої пощади, максимально жорсткі в рамках закону. Заступник голови Тернопільського міськрайонного суду Сергій Кунцьо сказав, що пропозицію учасників акції візьмуть до уваги. Після цього колишні алко- та наркозалежні зібрались на театральному майдані, щоб поспілкуватися з людьми. Сюди прийшов тернополянин Павло Буката. Чоловік каже, вживав наркотики 10 років. І до нарколога ходив, там мені нічого не допомагало. І з міліцією в мене проблеми були, тобто дві судимості маю. І я так достав вже батьків, що пройшов певний час і мене просто вигнали з дому. Поживши 2 місяці в підвалі, я зрозумів, що це якесь неправильне життя я живу. Ну і мені допомогли на християнському реабілітаційному центрі. Пройшов реабілітацію і зараз являюсь служителем, волонтером на тому ж центрі. І вже 4 роки живу нормальним життям. Наркотики все позаду. Ініціатор акції Олег Коган каже, завтра учасники автопробігу поїдуть до Львова. Оце автопробіг для того, щоб щось змінилося в нашій країні. Що ми хочемо поміняти? Ми хочемо, перш за все, щоб влада почала реагувати на тотальний продаж наркотиків і якось почали ожорсточувати міри покарання для наркоторговців. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.